Термоконтейнер ТСБ-200 – це якісний та практичний інвентар для транспортування та зберігання їжі. Виготовлений з поліетилену, екологічного чистого матеріалу, який не шкодить здоров'ю людини і активно використовується для продуктів харчування. Суцільна безшовна конструкція та подвійна стінка корпусу, заповнена поліуретаном щільністю 38-40 кг на метр кубічний, творюють герметичність, збільшуючи тривалість утримання тепла. Об'єм термоконтейнера – 28 літрів. Температура експлуатації – від мінус 40 до 100 градусів Цельсія. Ударостійкі та довговічні. Кришка відкидна, защіпки розташовані по обидві сторони, виготовлені з ударостійкого нейлону, які надійно закривають термоконтейнер. При зберіганні і транспортуванні термоконтейнери штабелюються, що економить робочий простір. Популярні серед споживачів, які цінують зручність, практичність і комфорт. Термоконтейнер підходить для їжі різної температури, як гарячої, так і холодної. При транспортуванні гарячої їжі на протязі 4 годин втрачається 1,5 градуси Цельсія за годину. При транспортуванні заморожених продуктів на протязі 4 годин втрата холоду коливається в межах від 0,6 до 6 градусів Цельсія в залежності до якої температури охолоджено продукт. При транспортуванні можна використовувати газоприємності, а саме 1/1 – 200 в кількості 1 штуки, 1/2 – 200 в кількості 2 штуки, 1/3 – 200 в кількості 3 штуки. Раціонально використовувати глибину газоприємностей 200 мм, а також рекомендуємо кришки з силіконовим ущільненням, які герметично закриють газоприємність. Основне призначення – це транспортування, доставка їжі, військовим, навчальні, медичні заклади, на великі підприємства, в сільськогосподарській діяльності, кейтерінг, організація фуршетів на відкритому повітрі. Може бути представлений в таких кольорах, як синій, чорний, зелений, коричневий.